За інформацією, яку ми отримали із власних джерел, відомо, що мережа гіпермаркетів «Епіцентр» має намір розвиватися в Мукачеві і далі. Має намір, однак не може, тому що розвиток мережі блокується народним депутатом Віктором Балогою та його сином, мером Мукачева. Наші джерела повідомляють, що нібито Віктор Балога вирішив, що власник «Епіцентру» Герега має викупити у нього 5 супермаркетів, що розміщені на території області і на сьогоднішній день погано генерують дохід для сім'ї. З цієї причини і блокується розвиток та подальше просування «Епіцентру». Ми маємо розуміти, що це один із самих сильних торгових центрів не тільки у нашому Мукачеві, не тільки у нашому західному регіоні, а в цілому на всій Україні. І питання щодо надання йому додаткових площ, торгових площ, я думаю, це необхідність сьогодення, тому що ми самі знаємо, цей супермаркет забезпечує як мукачевців, так і все Закарпаття товарами першої необхідності. І крім того, що вони надають торгівельні послуги нашим містянам і закарпатцям, надходження до бюджету збільшується в декілька разів. Ми можемо сьогодні з достовірністю сказати, що це один з самих великих платників податків у нашого міста. Якщо ця фірма розширить свої торгівельні площадя і розширить свої торгівельне сальдо, тобто товарооборот, то ми і всі містяни розуміють, що це збільшить, крім того, що кількість працюючих людей, які працюють і проживають на території Мукачевської ОТГ, а саме основне збільшить надходження до місцевого бюджету. Епіцентр готовий розширитися, купити поруч із торговим центром землю за комерційною ціною, створити робочі місця, сплачувати податки у казну. Однак відомо, у Мукачеві сім'я цього чомусь не чує. Нагадаємо, як ми вже розповідали, у Мукачеві чимало земель, оформлених на підставних осіб, ця родина має у власності. Наприклад, 11 гектарів від Червоної гори до колишнього поста Даїм придбані за копійки, вже перепродають на вторинному ринку. Ці гектари легко впізнати, адже вони на узбіччі міжнародної траси, де все засипають будівельним сміттям. Такі от сучасні підходи підтримуються та втілюються в життя у Мукачеві.